У мене були думки про четверту дитину на фоні війни. Mm-hmm. От завжди щось хочеться під час війни дати нове життя. От, але Єгор сказав, що... Поки ні. Ні поки ні, а вже ні. А вже ні. Да, mm-hmm. Тому що ми своїх вже дітей народили вже. Марічка, одразу питання. Плакала під час прямого ефіру? Так. Кричала на дітей, коли вони погано себе поводили? Підвищувала голос. Злилася на чоловіка через побут? Так. Чи були казуси під час ефірів, крім того відомого? Сьогодні виїхали більшість відпочивальників 10 липня. Перепрошую, під час планової перевірки тест на ковід дав позитивний результат. Крім того відомого, так, той відомий весь світ бачив, але ще був казус, коли до мене собака прийшла і під час того, як я читаю новини зі студії «Сніданку», прийшла і почала мені ноги облизувати. І що було? Ну і все. А ти звертаєш увагу глядачів на таке? Ну, тому, що, зубом ти якби вийшла дуже достойно з цього. Ні, не звертаю. Не звертаю. Може потім бекстейджі розповісти, якщо щось таке було, але під час ефіру ні. І не кажу, ой, ви знаєте, у мене зараз собака ногу облизує. Ні, такого не було. Тебе критикували рідні через невдалий ефір? Так. Наїдалися на ніч? Так. Тебе хтось бісив з колег? Так. Забувала привітати близьких зі святами? Так. Ходила в одному і тому ж одязі декілька днів? Так, але це не означає, що я не ночувала вдома. Кусала батарейки, щоб вони знову запрацювали? Ні. Ні, не кусала. Ну, ти багачка. Ти багачка. Якось стискала. Да, я знаю. Напивалася до нестями? Взагалі не п'ю. Хотіла покинути журналістику, аби займатися чимось іншим? Так, щоб прям серйозно, то ні. Слава Плюс! Ти киянка. Корінна киянка. І Тарас Туполя, який також киянин з гурту «Антитіла», він говорив про те, що його улюблене місце в Києві – це старі маленькі вулиці центру. Твій Київ дитячий. Він ти знаєш, мій такий Київ, що коли хто мене не знає, я потрапляю в інші райони, всі думають, що я не киянка, бо я погано орієнтуюсь. Я, ну, до речі, говорячи про Тараса, ми ходили в школу на одній вулиці. Я на Прорізній 57-й, це зараз це Молодий театр, тоді це був Комсомолець України кінотеатр. Угу. А він, ну, так зараз скажу, бо ми такі були сноби в нашій 57-й школі, а там поруч була 48-ма стається. Угу. Ну, така, біля магазина «Адідас» тодішнього, там такий був модний райончик. Так. Тому для мене Київ – це Прорізна, Золотовородська, Рейтерська, Гончара. Цей трикутник, в якому я народилася на Софіївській, жила на Гончара, раніше жила на Ярвалі, а зараз я живу на Гоголівській. Ну, тобто це... Ти центральна дівчинка, по факту. Ну, по факту, центрова. Да. По факту, да, але я сподіваюся, що тільки по факту, а не за поведінкою. Ти сказала, що ти, коли потрапляєш в інший район, ти губишся. Ну, знаєш, тебе як... топографічний кретинизм? Да, знаєш, як раніше, ну, типу, Лівий берег, це ж то Київ, та Різві Київ. Ну, тобто, а наш... у киян таке було? Ні, ти знаєш, я не скажу, що це було у киян. Коли я зараз думаю про своє дитинство, я розумію, що ми такі в школі були сноби. Тобто, в нас, якщо з Лівого берега була дитина, це було, ну, не типово. Але мене дуже попустив університет, лінгвістичний університет, в який я вступила, я побачила, ну, реальних людей, реальну Україну, дівчат з абсолютно різних міст, сіл. І я дуже сильно стала іншою людиною. Коли Київ, на твою думку, почав русифікуватися, а потім українізуватися? В мене це ж велике запитання, коли він почав русифікуватися, тому що, дивись, якщо подивитися на мою родину, мій батько походить з Полтави, тобто його батько 25 років в Полтаві очолював кафедру української літератури. Він був автором підручників, яких перевидавали багато разів з української літератури, які діти отримали школу, за які там вчили біографії письменників, розбирали твори. Мій дідусь по маміній лінії, чому я, власне, народилася на Софіївській, тому що мої бабуся і дідусь жили там в так званому композиторському будинку. Він членом був спілки композиторів, він писав обробки українських пісень, він очолював капелу бандуристів, тобто дуже було багато українського всього. Притому обидва моїх батьків виросли. Ну, або я вже їх знала російськомовними. Я пішла в підкреслено російську школу імені Леніна, де ще переді мною буквально закінчила викладати російську мову дружина Щербіцького. Тому російська мова – це був головний предмет. І я чесно зізнаюся, що коли почалася українська в нас, ну, це, напевно, в 5-му класі, я вже не пам'ятаю,
Я думала, а чи я маю вивчати, чи можна від неї там відмовитись. Коли я приїздила до дідуся в Полтаву, до викладача з таким стажем, я йому казала, що він говорить неправильною російською. Ну, тобто, я взагалі, мені так соромно. Скільки років це було? Тобто, він помер в квітні 91-го року, взагалі, от не доживши зовсім трохи. Він ніколи не чув мене україномовною. Ну, відповідно, мій другий дідусь теж ніколи не чув, щоб я говорила українською. Хоча я їх все дитинство чула, що вони говорять українською, але не в родині, а переважно по телефонами зі своїми колегами. Добре, коли ти почала розмовляти українською? Це був університет? Ну, в університеті я розмовляла українською більше для викладачів, а коли я в побуті от захотіла прямо говорити українською, це був 94-й рік, так. Я отримала стипендію дуже такої популярної програми, яка ще з 92-го року існує. Тоді вона називалась FSA, зараз вона називається FLEX, куди старшокласники або учні, там студенти перших-других курсів можуть подаватися на те, щоб рік провчитися за стипендію американського уряду. Ну, це по обміну. Сполучених Штатів це називається якби обмін, але ти по факту нікого потім назад не приймаєш. Обмін полягає в тому, що ти там рік вчишся, а потім маєш зобов'язання повернутися додому, ну, і щоб цей отриманий досвід ти мусиш повернути назад в Україну. Ну і там ця програма раніше в них, там росіяни так само брали активну участь. Це вони відмовились від того, щоб їхні діти їхали в Америку тільки після 14-го року, а там були на кожному кампусі, куди потрапляли студенти, це були там із Білорусі, діти з України, з Казахстану, із Росії. І в мене тоді було таке з'явилось відчуття, що ми прям дуже різні. Я не хочу, щоб мене з ними навіть в маленькому колі асоціювали. І в мене була теж на кампусі дівчина зі Львова, Христина. І вона от мене почала такою вчити розмовною українською, коли я справді заговорила, я захотіла говорити українською, ну принаймні там. А коли я вже повністю перейшла на українську, думаю, що це був 2004 рік, це вже от було після Майдану, після знайомства з чоловіком, якщо так можна сказати. Ну, тобто від замовлення таксі до всього я перейшла повністю на українську. До речі, я пам'ятаю, коли я, приїхавши зі Львова, хоча я російськомовний, так, в російськомовній родині у Львові жив, але дуже добре спілкуюся українською мовою і намагався викликати таксі українською мовою. Тоді ще, це був 2005 рік, це було максимально важко, тому що мене зі мною спілкувалися, як з інопланетянами. Це було неприємно, тобі перепитувало тебе російською, уточнювало, чи ти не дебіли, так ця вулиця називається. Це було неприємно. Напевно, от я саме таксі і згадала. Бо я, напевно, багато речей робила українською, а от саме от замовлення таксі, такий неприємний осад залишився, коли тобі твою вулицю перекладали російською мовою, уточнювали, чи так ти хочеш. Слава плюс! Ти на 1+1 вже працюєш 20 років. Скільки разів тебе намагалися перекупити інші канали? Як це було? Я не скажу, що прям так намагалися перекупити. До речі, у мене запитання, що останнім часом мене ніхто нікуди не запрошував, але намагалися перекупити в 13-му році, і не буду говорити, який канал. А як це відбувається? Тобто тобі дзвонять, тому що ну, всі одразу дізнаються про те, що канал хоче або запропонував якісь варіанти. Ну, я завжди вважаю, що порядно, якщо тебе кудись запрошують, і ти кудись ідеш, щоб до твоїх колег це не потрапило в якомусь перекрученому вигляді, повідомити про це першою. Взагалі, я вважаю будь-які незрозумілі ситуації, а життя з народним депутатом мене теж цьому навчила, треба завжди повідомити перше, щоб це йшло від себе. Якщо ти щось купуєш, продаєш, якщо ти потрапив в якусь неприємну ситуацію, повідом про це першим, щоб це виходило від тебе. Не сподіваюся, що про це ніхто не дізнається, бо коли про це хтось дізнається, виправдовуватись завжди неприємніше, плюс інформація вже буде спотворена. Пропонували більший гонорар? А ми не дійшли до гонорару. Просто мене не влаштовували там деякі нюанси політичні в першу чергу. Російське керівництво, яке на той час було на тому каналі. Ну, в принципі, Марічка, все зрозуміло. Але це був 13-й рік. Це було літо 13-го року. Канал. Окей, питань немає. Слава плюс! Твій батько перекладач з англійської, так. Мама викладач іноземних мов. Коротше, вчителі так. Повні. Але тут саме іноземні мови, англійська мова. Як їм жилося в Радянському Союзі?
Мені здається, що якраз їм нормально жилося в Радянському Союзі, тому що це була доволі популярна професія. На неї було важко вступити. Мій батько вступив з третього разу в університет. Угу. Тобто він приїздив з Полтави раз, другий, тільки на третій раз він зміг вступити. Ну, були вони під певним колпаком КГБ, як ті, хто хочуть виїхати з Союзу? Ні, не були. Мого батька навпаки відправляли перекладачем працювати в Африку, коли Радянський Союз там будував різні там і атомні станції, угу, і так далі. Тому в нього був такий досвід. Мою маму відправляли в Сирію працювати. Тому я б не сказала, що їх там якось КДБ переслідувало. Але я ж кажу, от я дуже думаю, в якому ми жили суспільстві, під яким тиском, що отак між поколіннями ця мова втрачалася, тільки зараз повертається. Я ще повернуся до твого дитинства. Ну, дивися, такі діти, які вчаться і живуть в родинах перекладачів, викладачів, вони досить заможні, так? Ти була заможною дитиною? Ну, дивись, в Радянському Союзі великої різниці не було між людьми по заможності, а я пішла в школу в 83-му році. Ну, це, знаєш, дефіцитні товари. Дефіцитні товари, так. Мені здається, що колись я в дитинстві пам'ятаю, батько працював перекладачем на семінарах в інституті Патона, куди приїздило багато іноземців слухати лекції, ну, тобто з електрозварювання. Угу. І, відповідно, там до Нового року вони отримували пайки. Так. Знаєш, такий пайок? Звичайно. Ну, от, тому раз на рік в нас була якась... А що там було? Я пам'ятаю, що ікра там точно була, з того, що мені запам'яталося. Червоний чи чорний? Ну, може, така і така. Ну, тобто, ага, я дитиною запам'ятала, що там була ікра. Оскільки батьки працювали за кордоном, то було таке поняття, як чеки. Знаєш, такі так, чеки? Так. Це такі... 84-го року народження. А, тобто... Я все пам'ятаю. Може, я і виглядаю молодше, дякую, Марічка, але все ж я пам'ятаю, що це таке. Так, це були такі спеціальні гроші, за які можна було купити тільки в спеціальному магазині. Угу. Так, в мене в якомусь, може, 88-му році з'явився японський магнітофон Sharp. Така була фірма. На секундочку. Ну, мені здається, так. Я пам'ятаю, так, це мажорно. Це мажорно. Я пам'ятаю, що там було навіть дві касети, що можна було з однієї касети записувати, переписати інші на іншу, наприклад, Modern Talking. І я всім переписувала в школі і роздавала, в кого не було. А долари? Ні, долари я не бачила. У вас не водилися долари? Mm-mm. Долари, ні. Але криза початку 90-х. От якраз криза початку 90-х, мої батьки, як викладачі, ти розумієш, що вони якраз залишилися, ну, умовно бідними, а не стали цими умовними новими русскими. Угу. Не змогли вони адаптуватися тоді? Ні, мені здається, що вони не намагалися щось глобально змінювати. Вони продовжували працювати і займатися своєю справою. Тобто моя мама там понад 40 років працює викладачем на одному і та самому місці. Угу. Тому які там були умови, так вона і під них і підлаштовувалася. Ти була щасливою дитиною? Я думаю, що так. Що було найщасливіше у тебе в дитинстві? І який випадок ти згадуєш з болем в серці з дитинства? Я думаю, що великою там якихось розчарувань не було. Єдина от у мене претензія була, коли справді я сильно дуже плакала і потім мамі згадувала про це, коли вже виросла. Це те, що вона, щоб в мене було хороше волосся, мене стригла, коли я хотіла відрощувати. Угу. І не дозволяла. Ну, тобто, вона, як вона вважала, робила мені гарну зачіску. До речі, приблизно таку, як зараз. Угу. Вона мене стригла під каре, а я хотіла тоді мати довгі волосся, дуже сильно плакала, і це зупинила колись перукарка. Угу. Це, напевно, якщо в мене були трагедії в дитинстві, це от така. А щасливі моменти – це, напевно, сюрприз, який мені зробили. Ну, оскільки я, напевно, тими новинами, спортом цікавилась дитинства, я дуже добре пам'ятаю Олімпіаду, свою першу в житті, яку я застала, і подарунок, який мені на день народження прилетів, як мені сказали, на кульках, як хвіртку відкрили, залетів, це був олімпійський ведмедик. Мені дуже шкода, що я його не зберігла, але той ведмедик Олімпіади, напевно, таким був найбільшим дивом в моєму житті, тому що в мене не було там особливо багато
і іграшок чи якихось. Ну, я зовсім не балована була дитина. Єдине, чим я там пишалася, тим, що років 15-16, оскільки батько тоді працював теж в Сирії перекладачем, в мене були варіонки. Тобто, якщо хтось джинси варив варіонки в кастрюлі, і сам, то в мене були варіонки такі з магазину. Ти в дитинстві, ти була таким башкетним дівчиськом? Ні, я була. Я була відмінниця, і зараз я про це шкодую. Ти знаєш, я щиро про це зараз думаю, що бути відмінником або відмінницею – це не найбільше досягнення, і це дуже важко тобі потім дається адаптація до життя. У тебе комплекс відмінниці досі? От дивись, наприклад, от я тобі можу, наприклад, на прикладі ефірів і своєї роботи навести приклад. Невідмінник, він знаходить набагато легше і кращий вихід з будь-якої ситуації, навіть в прямому ефірі. Відмінник почувається себе впевнено і комфортно, коли він досконало підготувався до інтерв'ю, коли має там купа запитань, все прочитав вдоль поперек, отак я готуюсь до своїх гостей. А коли треба, розумієш, ну, щось там вигадувати або говорити те, в чому ти не розбираєшся, є люди, в яких це гарно виходить. І люди навіть, знаєш, збоку не розуміють, що вони насправді дуже порожні. І от мені цієї якості не вистачає досі, тому що от комплекс відмінниці. Все прочитати, все підготувати, купу часу витратити, ну, не відпочити, погано виглядати і не мати потім енергії на прямий ефір. Слава Плюс! Я працюю на радіо, в ранковому шоу, це прямий ефір, і мені час від часу сняться професійні жахи. У мене закінчується пісня «Тиша в ефірі», я не знаю, що говорити, в мене відключається ефір, відключається світло. Як часто тобі сняться професійні сни? Професійне сон – це йде шапка-заставка, мене немає в студії. Так. Що я проспала або прокинулась, і я не встигаю доїхати, хоча так, щоб я проспала і запізнювалась на ефір, в мене не було жодного разу. Але було так, що я стояла ля-ля-ля-ля-ля в коридорі, і потім задом просто заходила в ефір, запихавшись, або я з кимось з гостей сніданку заговорилась і не встигла на новини. Таке було кілька разів, і в мене було останнє вже попередження, що на наступний раз просто буде штраф. Там в мене було максимально це 15 секунд запізнення. Який найбільший крінж, крім відомого зуба, у тебе був в ефірі? Ну, зуб, я вважаю, важко щось перевершити і важко з чимось порівняти, тому зуб в мене поки залишається моїм орденом, я вважаю. Що з зубом? Все добре? Ну, з зубом все добре. Ну, насправді, це була історія, яка багато мене чому навчила. Наприклад? Ну, ти знаєш, реакція людей, як вона відрізнялася від того, як на це реагували в Україні, як про це реагували в світі. Ну, наприклад, в Україні це крінж, а в світі це було про професійність. І коли почали за це захвалювати, я прочитала коментарі людей про те, що, мовляв, а що тут такого, я роблю дуже складні речі в своєму житті, наприклад, в лабораторії роблю аналізи, це ніхто не бачить, ніхто не каже, що мені, що я молодець. І я думала, наскільки люди праві, наскільки в нас взагалі не прийнято в країні визнавати професійність, дякувати за професійність і хоча б про це говорити. Я маю на увазі корпоративні стосунки між керівниками, підлеглими. Ну, взагалі, нас не прийнято визнавати професійність хоча б вербально, хоча б казати, ну, ти класний спеціаліст, ти це класно робиш. Я вже не кажу там фінансові винагороди. І я після цього набагато більше почала відмічати якісь речі, наприклад, своїх колег. Бо, знаєш, ведучі завжди вважаються такими... Ну, збирають вершки, тому що журналісти роблять найважчу роботу, знімають сюжети, роблять прямі включення. Так, у ведучих теж є своя там зона відповідальності, але з того часу ще більше стала дякувати колег, які там зробили для випуску, які я вела сюжет, або сказати, що в тебе було гарне включення, або тут в тебе гарно вийшло, бо це потрібно, і в нас, на жаль, це не прийнято. Слава Плюс! Моє улюблене запитання і моя улюблена тема. Всі комплекси йдуть з дитинства. І здебільшого від того, що батьки десь не допрацювали. Ти про це думала? Коли я про це думаю, я думаю, що наші батьки, по-перше, ніхто не вчив, як бути батьками. Ми зовсім інакше дивимося на дитинство. І щоб сказати, ну, які ми батьки,
нам треба дожити до того часу, коли батьками стануть наші діти. Бо в мене немає впевненості, що за 20 років наші діти, коли самі стануть батьками і будуть мати цей досвід материнства чи батьківства, не будуть до нас приходити і не казати, а чому ви робили так, та не робили насправді так. То бо в нас найчастіше ці питання до наших батьків виникають, власне, коли ми стаємо батьками, і коли ми якісь речі робимо, згадуємо, як це робили чи не робили по відношенню до нас, ну і відповідно робимо якісь висновки. Тому я не хочу казати, що там батьки мені щось не робили, вони були такими батьками, якими очікувалось, що є батьки в тому часі, в якому ми жили. Не гірше, не краще. Ну, друзями вони були найкращими? Це не входило в їхні ролі. Вони були батьками. Ні, тоді бути друзями ну, не вважалося якісним батьківством. Хоча... Це по радянським міркам? По радянським міркам – ні. Угу. Це що означає? Що дитина нагодована, вдягнута, гарно вчиться в школі і гарно поводиться при людях. Ну, це по факту, як це, свод правил з кодексу сімейного? Ну, от... По факту все. Так. Добре, а з ким ділитися і з ким ти ділилася своїми секретами? Тоді? Я була дуже відданим другом, подруги, з якими я зберігаю там досі стосунки з першого класу. Вона найближча подруга, з якою ми просиділи за однією партою, яка була там свідком на весіллі, яка знає дуже багато всього. От, напевно, це були дуже важливі люди. Взагалі, я так була дуже зосереджена на друзях, і коли я бачу зараз мої діти, там переживають через стосунки з друзями, я їх дуже добре розумію, тому що в такому віці це дуже важлива частина життя, набагато важливіша, ніж зараз, наприклад. Я своєму сину завжди говорю про те, що не всі так будуть дружити з ним, як він дружить з цими людьми. А тебе часто зраджували друзі? Так, щоб глобально мене підставляли чи зраджували, ні. Ну, якісь дрібниці, знаєш, траплялися. Особливо небезпечно, коли ви дружите трійкою. І буває так, що от ніби ви розподіляєте ці ролі рівно трійками, а потім двоє стають ближчими, а ти третій, як почуваєшся залишеним і відкинутим. От такі були речі. За що досі соромно перед мамою? За який випадок? Ну, може, за те, що я недостатня і дякую, ціную. Якихось таких глобальних в мене не було випадків, але те, що я не така донька, яка я мама, і яких я і що я очікую від своїх дітей, то це факт. Угу. Тобто ми не дуже багато говоримо, ми не тактильні, а з моїми дітьми ми зовсім інакше. Це від тебе йде чи від неї? Я думаю, що це від мене йде в першу чергу. Угу. Ну, тобто я, наприклад, немає бажання, по факту. Не прийнято в нас, в наших стосунках з мамою. А за що, про що мама, про який випадок досі не знає з твого дитинства? Ти курила, Марічка, давай по-чесному. Чесно, я не вмію навіть затягнутися, якби я подумала, от запросять мене в кіно. Ну, наприклад, да? І там треба закурити. Хоча зараз ці сцени, мені здається, регламентуються законом, але раніше думала. Знаєш, як всі дівчата хочуть стати акторам, а я навіть не знаю, як. Ну, тобто, як затягнутися. Курити мені ніколи не хотілося. Чому? Тому що я була, знаєш, дуже зорієнтована теж на стосунках з хлопцями, і хтось мені сказав, що... цілуватися з дівчиною, яка курить, це все одно ще облизати попільничку. І я боялася, що якщо я, не дай Боже, колись закурю, то все життя в мене рот буде як попільничка, і я от якби це мене і стримувало. Добре, окей, відмітаємо, але все ж таки, ну, 100% була якась ситуація, про яку мама досі не знає. Були такі ситуації, про яких мама не знала до останнього часу, до того часу, як померла бабуся. Бабуся померла перед ковідом, прямо в 2020 році, і тоді мама про це дізналася на поминках, бо такий був заповіт бабусі ніколи не розповідати, наприклад, про те, що бабуся з моїм чоловіком була таємно знайома раніше за мою маму, за те, що я водила його до бабусі на оглядини, за те, що це вона схвалила, ну, те, що... Я наважусь на такий великий крок в своєму житті, там, як розлучитися, створити іншу родину. Ну, от бабуся була ближче. Так, да, бабуся була ближче, тому що якраз це було пов'язано з тим, що батьки були молоді, багато працювали, тільки дитина хвора, садочок не йде, мене відправляли до бабусі, і бабуся зі мною там переживала всі ці вітрянки. Я спілкувався з Дашою Астафєвою, і сам теж з такої родини, де ну не сильно прям любили і гладили по голові, і теж виправдовую, і як і Даша Астафєва виправдовує своїх батьків. Так, ну от вони не могли, вони то-то. Це правильно
виправдовувати батьків. А не, наприклад, сказати їм, що дивіться, мені от не вистачало то-то-то-то. А давайте зараз зробимо інакше. Давайте спробуємо інакше побудувати наше спілкування. Мені здається, що це відбувається навіть без оголошення цього нового суспільного договору, а давайте робити інакше. Ми просто потроху це робимо інакше. І я бачу, що вони роблять багато речей інакше, хоча по відношенню до моїх дітей. Угу. Тобто вони якісь речі вже змінюють ставлені до моїх дітей, і мені це, напевно, найважливіше. От я навіть зі своєю бабусею, їй зараз 92, і ми раніше, коли спілкувалися, у нас не було такого, що в кінці розмови ми говоримо, все, цілую. Якось це було теж не прийнято, що значить цілую. Зараз я її сам привчив до того, що вона перша навіть говорить такі речі. Ти змогла в чомусь перевчити свою маму? Мені здається, що вона якраз більше про такі речі говорить, там цілує, обіймає, а я менше. Тобто я вже вирішила приймати батьків такими, як вони є, а не намагатися там зараз щось з ними змінити. Мені важливо, як буде з моїми дітьми, як вони ставляться до моїх дітей. Пріоритет все ж таки своя родина і свої діти. Так. Слава плюс! На українському телебаченні є ця заздрість, яку, наприклад, показували в серіалі «The Morning Show» з Дженніфер Еністон, де всі один одного хочуть підсидіти для того, аби вибороти своє місце під сонцем. Я, до речі, дуже люблю цей серіал. Я радію, що завтра вже виходить третій сезон. Буду дивитися. Я думаю, що це є всюди. Може, не так гіпертрофовано, як це показують в серіалі, але якісь є там професійна заздрість, просто не завжди це помітно, не завжди це показують, але десь вона є і важливо в неї не включатися, бо вона забирає багато енергії, яка тобі йде не на користь. Ти коли востаннє відчувала цю справжню заздрість від колеги? Знаєш, є заздрість, коли ти щиро заздріш, що хтось розумний і професійний, це одне. Угу. І я намагаюсь так заздрити, бо це дає тобі сили і надихає тебе так само робити гарно. Кому ти заздриш зараз? До речі, я заздрю багатьом ютуберам, які наважились робити те, що ти робиш. Угу. Тому що це потрібно в першу чергу не лише професійність, а потрібна ініціативність. От я, наприклад, дуже класна, якщо розподілити на ролі, є лідери, є підтримка, виконавці. Є так. Пасивна. Я суперпідтримка. Я для чоловіка мега підтримка. Я всіх підтримую, але на межі лідера і підтримки мені там трошечки відсотків не вистачає, щоб стати лідером. І знов таки, це йде від цього бажання бути відмінницею. Я вважаю себе там недостатньо готовою, недостатньо підготовою, недостатньо те, щоб в принципі я теж могла б це робити. Але я це не роблю, тому що я не вважаю себе там достатньо якоюсь, щоб це робити. І коли люди це в собі якісь страх і невпевненість переборюють, я по цьому щиро заздрю. А по поганому я заздрю, коли люди отримують можливості, на які вони не заслуговують в силу необ'єктивних обставин. Добре, давай так. Все ж таки, кому зараз заздриш? З колег з твого каналу. Ось, колег з мого каналу нікому зараз не заздрю. Мосійчук, наприклад, вийшло шоу. Мосійчук плюс. До речі, дуже цікава назва. Не бачу, Слава ми, плюс чесно. говорять шоу, про шоу Мосичук плюс. І зараз мені здається, що Наталя Мосичук одне з головних облич каналу. І десь навіть трошки підсунула Аллу Мазур. Я вважаю, що це зараз мені буде не корпоративно обговорювати якісь внутрішні стосунки на каналі. Корпоративна етика мені цього не дозволяє. Але я не вважаю, що Аллу хтось підсунув, тому що є різні критеріями, якими визначаються любов, впізнаваність, повага і репутація ведучих. Слава плюс! В який момент ти зрозуміла, що ти стала дорослою? Напевно, коли я в своєму житті все змінила 29 років, от тоді я стала дуже дорослою. Тобто в 29 років здавалося, що в моєму житті все вже зрозуміло. Чоловік, квартира, робота, все і прекрасне життя попереду, так зовні може здаватися, але 29 років отак все. Поміняли. Я зараз думаю, Боже, як я на це наважилась, якщо так дивитися на це прагматично. Це дуже складно, це незрозуміло, але я вважаю, що це було найважливіше рішення в моєму житті. І я постійно себе запитую, а як би було, якби я просто от так жила,
як і жила. Давай ми уточнимо. Ти говориш про розлучення? Так, я говорю про розлучення. З першим чоловіком? Так, ми прожили 15 років разом. Він хорошим був чоловіком, який гарно до мене ставився, який, коли нічого не потребував, в принципі, нікого мене не ображав, не пив, не курив, мав гарну освіту, і якби, і чого тобі, як то кажуть, не вистачає. Угу. Ви прожили, я теж читав, до речі, це в твоїй біографії, ви прожили 15 років? Ну, не прожила, але ми почали зустрічатися, коли мені тобі було 14, а розлучилися, от якраз. Угу. 29 мені вже було. Яке от тоді було відчуття? Страшно було стати дорослою? Я тоді взагалі, я на такому була адреналіні, я зараз думаю, боже, як я це робила, я взагалі ні страху не відчувала, я не думала не про майбутнє, особливо про матеріальне майбутнє. Це настільки було сильне відчуття, що я дуже хочу це робити, я дуже хочу бути з цією людиною, і я все зроблю, щоб це вийшло, і якось воно от все потім йшло на зустріч, якби світ тобі йшов на зустріч, ну, ніби як дякував тебе за те, що ти на це наважилась. І я ще хочу повернутися до оцього, до цієї програми, ну, так мовити, угу. Обміну угу. У США, куди ти поїхала. Багато хто говорить з тих, хто їздив по обміну, про певний невдалий досвід, що це не завжди в плюс грає дітям. От своїх дітей би ти відправила по такій програмі по обміну, от навіть в такому віці, як зараз вони? Це дуже хороше запитання, тому що якби не сталася війна, я б дуже хотіла, щоб в них був цей досвід. Mm-hmm. Тому що дуже багато людей, дівчат, жінок почувається нещасними, ну от загалом глобально в житті, вважають, що в них в житті щось не склалося з двох причин. Перше, що, мовляв, ми народилися не в тій країні, можливо, якби ми жили в іншій країні, все було б інакше, або ми вийшли заміж не за того чоловіка. Мовляв, якби ми вийшли заміж за заможного чоловіка, все було б інакше. Ну, добре, там, де нас нема, знаєш. І отак багато хто думає. І я стала дорослою і щасливою, коли я зрозуміла, що в мене був і перший, і другий досвід. І все, що я робила далі, я робила дуже свідомо і усвідомлено. Я потрапила в Америку 18 років. Питання навіть, що це було мені не 18 років, а я потрапила в Америку з України 94-го року. Угу. Ну, тобто контрасти були надзвичайні. Це не так, як зараз всі пишуть, ой, там сумую за Дією, сумую за кафе і так далі. У мене на той момент вдома навіть не було пральної машини. Угу. І після Америки це перше, на що ми зібрали гроші, коли я повернулася і купила, і це була пральна машина. Тобто я потрапила в зовсім в інший світ, я там гарно вчилася, я багато чому вчилася, але я дуже хотіла повернутися. А повернутися чому? От я в якийсь момент, пам'ятаю, я вчилася у Флориді, і ми поїхали в Орландо. Орландо, Universal Studio, Disney World. Ну, тобто ти мусиш там бути, за припущеннями, абсолютно щасливий, 18 років, світ у твоїх ніг, і я зрозуміла, що я хочу, щоб поруч були друзі, я хочу, щоб поруч були рідні, тому що саме по собі це щастя абсолютно не робить мене щасливою. Mm-hmm. Тому, коли мені зараз, ну, наприклад, мене хтось запитує, чи я хотіла жити за кордоном, я кажу ні, мені справедливо можуть сказати, що, мовляв, ну, зрозуміло, що тут в мене є якась робота, впізнання і статус, якого я вже ніколи не зможу досягти за кордоном, і, мовляв, я туди не хочу, а людям, яким немає чого втрачати, вони там себе знайдуть. А я думаю, 18 років я ж теж була, якби ніхто звати мене ніяк, але все одно, я пам'ятаю це повернення додому після 11 місяців у Сполучених Штатах. Я от півроку прокидалася вранці з думкою, яка я щаслива, що я в Києві. Я ходила по вулицях, мене прийшло на вокзал, наскільки я була віддана друзям, 11 людей зустрічати моїх друзів. Бо тоді ми всі ще літали через Москву, а з Москви їхали на Київ. І от для мене це повернення і цей досвід, якому я дуже вдячна. Вдячна і англійській мові, і всьому, чому я там навчилася. І віри в себе, і оце віри в американську мрію. Але я дуже вдячна, що 18 років я усвідомила, що я належу тут. Я ж так хотіла про дівчат сказати. Так. Я дуже хотіла, щоб в них цей досвід був. І зараз вони переживають дуже схожу ситуацію, тому що вони за кордоном, в прекрасному місті, в хороших умовах, в школі, в якій би вони б не могли вчитися в Києві. І найбільше, чого вони хочуть, це повернутися. Але вони не, як і ти, не з близькими. Не з рідними. Ну, вони не з батьками, але вони з рідними, так. Окей. Так. Але по суті так. От з якого віку
як ти вважаєш, потрібно і можна відправляти дитину ну, в таке по факту родина? Самостійне життя. Це все одно це інша родина, це не зона комфорту. Я думаю, що все дуже залежить від дитини. Хтось, дитина, яка старша в родині, вона раніше доросліша, молодша дитина в родині, вона завжди дитина. Тому це все залежить, але я думаю, 14-15 років – це той мінімум, з якого можна дитину відправляти в іншу родину. Ну, за умови, що родина дитину підтримує, створює якісь такі належні емоційні умови, а не життя там на кампусі, в окремій кімнаті, просто з однолітками. Слава плюс! У 2017 році ти задекларувала 500 тисяч гривень доходу за рік. Це було в декларації. Зараз, через 6 років, дохід збільшився хоча б в 4 рази? Ні, звісно, не збільшився. Але знаєш, коли з'явилися ці декларації, і я це декларувала як дружина народного депутата, і, звісно, це стало публічним, тому що на роботі не прийнято говорити про зарплати, це заборонено корпоративною етикою. Так. І мені хотілося кожному так підійти і сказати, друзі, те, що там задекларовано, це не означає, що я стільки заробляю, якщо поділити цю суму на 12. Це не є моя зарплата, бо те, що ми декларуємо в декларації, враховані всі можливі податки. Бо ми ж вимірюємо зарплату, ну, скільки ти отримаєш. А там плюс всі ці відсотки. І тому мені було дуже незручно, що люди могли подумати, що я аж стільки заробляю, там, чи більше, ніж вони. Чекай, ну тоді на 2017 рік, якщо 500 тисяч ділити на 12, це по 40 там. Але тоді близько стільки не заробляла. Тому так. Чи я заробляю зараз 4 рази більше? Ні, я думаю, що я зараз в гривнях, можливо, на такому ж рівні заробляю. Тобто в середньому це 1000 доларів на українському телебаченні зараз можна заробити. Я просто знаю, що впали зарплати на телебаченні. Якщо раніше там до повномасштабного вторгнення впали, тому що немає реклами, тому що вони були таким рішенням вольовим просто обрізані, навіть людям, які працювали зранку до вечора і витягували канали, наприклад, ті, які працювали на марафоні, не кажучи вже про тих, які ну, не могли виконувати свою роботу через закриття шоу і так далі. З чого ти зараз ще заробляєш? У мене вже роки 3 чи 4 є ФОП, тобто я фізична особа-підприємець. Тому якщо в мене є якісь запрошення, за які платять гроші, десь знятися, десь провести якийсь семінар, якісь рекламні пропозиції, це все в мене йде через ФОП і через все я сплачую податки. В цьому плані в мене був 21-й рік якраз успішний в плані як ФОП. Я собою пишалася якраз до початку війни. Ну, зараз загальний дохід Марічки Падалко може бути 2000 доларів, якщо ми там беремо в доларах? Але раніше, можливо, ми і міг бути, але я кажу, зараз ну, всі надходження скоротилися через те, що ну, пропозицій дуже мало. Я зараз іноді на ФОП витрачаю більше, ніж він заробляє, тому що податки то все одно треба платити, бухгалтера підтримувати теж треба, закривати шкода. Угу. Тому... А Єгор воює, він отримує як військовий, у нього ж є ще і депутатська зарплата. Ну, політична мається на увазі якась зарплата. Чи немає у нього? Так, ні, з 2019 року він не копійки не заробив, оскільки він перестав бути народним депутатом. Так. Якщо ти думаєш, що у нас колись, до речі, був закон, який, там, здається, рік депутатів отримав після того, як вони втрачали повноваження, так, власне, той парламент, в якому і був Єгор восьмого скликання, він це положення давно скасував. Угу. Тому з 19-го року і потім 9 місяців до того, як він не навчився новій професії і не отримав нову свою першу роботу як IT-спеціаліст, він не отримував гроші взагалі. Ну, тобто, такий теж період був в нашому житті, якби. Ти забезпечувала? Ну, я не скажу, що прям я забезпечувала. Ну, по факту так, але ну, ми родина, у нас спільний бюджет. Зараз я забезпечую родину, а Єгор забезпечує якісь заощадження, тому що він фактично свою зарплату не витрачає, вона в нього велика. Особливо, коли там кілька місяців ці бойові, які по 100 тисяч не виплачують, а потім один за один раз виплачують, то це велика сума виходить. Слава плюс! Ти була кар'єристкою. І була child-free, називаємо це так. Ти будувала кар'єру, потім ви вже намагалися зробити дітей з першим чоловіком. Так, не вдавалося. Оце відчуття, коли ти вже з другим чоловіком, вагітна першою дитиною, після того, як начебто тобі здається, що ти кар'єристка, потім там в тебе проблеми. Яке це відчуття?
По-перше, це відчуття неймовірного дива, що це сталося. А по-друге, це було в мене відчуття ще до того, як я завагітніла, що все-таки, і це моє таке тверде переконання, що в жінки бажання стати мамою, народити дитину не з'являється само по собі, що воно з'являється тільки в контексті чоловіка, якого вона хоче бачити батьком своєї дитини. Угу. І от коли ти бачиш людину, від якої ти хочеш народити дитину, тому там вже немає вже мови ні про кар'єру, ні про що, ти просто хочеш. А оскільки я в якийсь момент повірила, що я там глибоко безплідна і свою вагітність вважала великим дивом, то я страшенно цьому раділа. Ну і, власне, це одна з причин, чому ми завагітніли вдруге і втретє, тому що я знов-таки вважала, що перша вагітність – це велике диво. Ну і навряд чи це станеться під час грудного вигодовування, хоча знала, що це стається, але думала, не з моїм щастям. Ну, потім так народилася друга дитина. Як народилася третя, ми досі не розуміємо. Угу. Я знаю, ти говорила в інтерв'ю, що не запланована друга і третя дитина. Але були тоді думки, коли було відчуття, що, як ти кажеш, ти глибоко безплідна, було тоді бажання всиновити дитину? Все ж ти думала, ну окей, буду, значить, child-free? Потенційно, ні. Потенційно були думки, що ми навіть з Єгорем це обговорювали. Mm-hmm. Тобто в Єгора таке питання не стояло, бо в нього все-таки була дитина. В сумнівів його репродуктивні функції не було, а мої були. І він казав, ну так всиновимо тоді дитину. Бо він мене підтримав, але казав, що все буде. Mm-hmm. Зараз є такі думки щодо всиновлення? Щодо всиновлення – ні, тому що, мені здається, я вже не потрапляю, я, до речі, це перевіряла, не потрапляю в той граничний вік, від якого, мені здається, до 45 років тільки батьків розглядають на всиновлення. У мене були думки про четверту дитину на фоні війни. От завжди щось хочеться під час війни дати нове життя. От, але Єгор сказав, що… Поки ні. Ні, поки ні, а вже ні. А вже ні. Да, тому що ми своїх вже дітей народили вже. Бо він завжди казав, що нам треба навчитися, якби ми навчилися бути батьками. І ну, через те, що ми поки що не створили якихось інших сенсів всередині, або нас двох, або нашої родини, бо бути батьками маленьких дітей і підлітків – це теж різні дуже ролі. Так. То ми намагаємося повторити те, що ми вже вміємо і знаємо, тобто народити ще одну дитину, умовно, замість того, щоб створювати нові сенси для дітей-підлітків, або думати про те, наскільки ми будемо цікаві одне одному після того, як наші діти будуть самостійними. А оце відчуття, коли ти вагітна першою дитиною, і третьою дитиною. Вони різні? Ти знаєш, я думаю, що по факту так, але оскільки в мене була одна вагітність з іншою, в мене народилося троє дітей за 3,5 роки, то в мене все якби було... Я не відокремлювала одну вагітність від наступної. Ну, знаєш, це от відчуття, тобто, коли ти вагітна першу дитину, особливо вже в такому віці, коли ти вже все розумієш, тобі вже страшно, що а раптом щось станеться. Ні, мені було 30 років, мені було не страшно тоді. Та, от ти не переживала? Ні, я тоді не переживала. Зараз, напевно, якби я була вагітна, якби я взагалі була, то, можливо, я переживала. Але от, знаєш, з третьою дитиною всі кажуть, що ну, з третьою дитиною взагалі суперлегко. Так. З другою вже легше, а з третьою – взагалі. Нічого страшного. Я б сказала, що друга дитина може бути сюрпризом. Тому що дуже багато батьків все-таки вважають, що діти в чомусь схожі. І дуже багато батьків зважуються на другу дитину, тому що було легко з першою. А от друга дитина може, по-перше, бути абсолютно іншою. Угу. Буде зовсім інший досвід материнства, батьківства. І це може бути таким неочікуваним, скажімо так. Так сталося з нами. Трошки інакше розвивалося перші 3 місяці. Так не просто було. А третя дитина, в неї було прізвисько «Перший рік бонус». От це було бонус, тому що вона... У нас є відео, навіть коли ми її забрали із пологового, знаєш, як першу дитину забрали. Боже, коли ми забрали першу дитину, Єгор навіть нікого не пустив. Навіть моїх батьків, за що вони, напевно, досі ображені, було... Це такий, значить, світ, який не можна вторкатися, чіпати і так далі. Друга дитина якось було простіше. На третю дитину в нашу двокімнатну квартиру наштовхалися і батьки, і мої подруги. І ми вирішили показати молоді, ну тоді було Міша і Маша, скільки там було, там 3 роки і 2 роки, що таке стрибати в резинки. І ми Катю кудись поклали в другу кімнату, майже про неї забули, бо вона не сильно подавала. І ми, значить, стрибаємо в резинки, показуємо, значить, як це було. Угу. Ревність у старших або у старшого? Старший важко переживав народження другої дитини, тому коли
ми виходили на вулицю, він же тоді міг розмовляти, казав «Маню в бак» і показував на смітник. Але він дуже прихильний був до меншої дитини, бо він вважав, що вона помстилася середній дитині за, ну, за те, що він свого часу втратив ексклюзивність. От дай пораду, як спілкуватися з дітьми? Ну, вони по факту не сильно там, скільки там рік різниця у них? Два? Півтора-півтора. Так? Так. І, в принципі, це нормальний вік, кажуть всі психологи, для старшої дитини, коли народжується молодша, тощо. Але як ви боролися з цим? Ми не боролися, ми просто усвідомлювали, що під час народження нової дитини більше уваги потребує не новонароджена дитина, а діти, які вже є. Тому що для них, я колись прочитала в американських психологів, що у дитини є два найбільших потрясіння і два найбільших стреси. Це коли хтось з батьків повторно одружується після розлучення. Ну, це мається на увазі навіть не страх, а відчуття конкуренції. Перше – це повторне одруження батьків, а друге – це народження молодших дітей. І я розуміла, що їм треба допомогти це пережити і дістати з цього просто ну, найкращий досвід. Ви батьки, у яких все крутиться і крутилося навколо дітей? І так, і ні. Тому що Ігор же ж, він хитрий трохи. Він розумів, що я буду дуже зосереджена на дітях. І тому мене прям закликав, що треба від початку встановити якісь обмеження, коли ми батьки, а коли ми вже не батьки. Тому Ображалася? Ні. Угу. Ні, навпаки. Я дуже йому вдячна, що ми встановили цю систему, що у 9-ті всі діти сплять. Скільки б вам не було років, чого би там не хотіли, о 9-й світ вимикався. Тобто ви можете прокинутись поїсти о 12-й, там, чи прокинутись там, з власних якихось потреб пізніше, але о 9-й вечора все, ваш час закінчився, починається наш час. Ух ти! У нас завжди так було. Да, і о 9-й годині, коли вони вже подорослішали, ну, значить, вони чимось займалися, але для них батьків після 9-ї вечора ніколи не існувало. У тебе, в принципі, самостійні діти, так? І от на початку повномасштабного вторгнення вони були одні. Скільки, поправ мене, скільки днів вони були одні? Вони були дня 4 самі, поки їхня кума до них першої не дісталася і не взяла над ними шефство. Тоді, от коли це сталося, ну ти розуміла, що вони вже можуть бути самостійними чи ні? Так, я розуміла, тому що Міхо дуже сильно виховав футбол, поїздки на збори. Я розуміла, що він дуже дорослий і організований, і він допоможе дівчатам триматися. Хоча Міха сказав, що батько йому вранці сказав, що почалася війна. І їхав, Міха сказав, що він плакав. Але коли вже дівчата прокинулись, то він вже такий був голова родини. Але все одно це заслуга батьків, що діти самостійні, особливо старший самостійний. Що ви для цього робили? От зараз, якщо ти проаналізуєш ваше виховання Міші? Думаю, що багато поважало його рішення. Давало йому якісь речі, за які він вдома відповідав, ну, якісь побутові, там щось прибрати, щось зробити. Плюс, я думаю, що наявність трьох дітей, вона обмежує батьків в тому, щоб просто постійно приділяти час одній чи іншій дитині. Тому це відбувається іноді вимушено, що дитина стає дорослішою. Але оскільки в мене завжди був комплекс, що я комусь чогось не додам через те, що їх троє, через те, що вони народилися так поруч, то я завжди дуже намагалася кожному, щоб кожен мав свій персональний час з мамою. Для нас з Міхою це були поїздки на його тренування, тому що я його очікую півтори години, купую, потім йому щось смачненьке поїсти, там теплий чай, поливаю за нього там на всіх матчах. Це був у мене з ним такий особистий час. Коли ти думала про те, що ти погана мама? Коли я думала, що я погана мама? Думала. Хоча, може, і зараз такі відбувається. От в мене був комплекс, через що я переживала, що я, коли народилися діти, ну і зараз, напевно, цей період, це ж дуже важливо, ну принаймні так було, святкувати дні народження. Так. І я боялася, що я не зможу дозволити кожній дитині мати ну, великий день народження з фінансової точки зору. І для мене от, святкувати день народження – це важливо. Можливо, тому що в моєму дитинстві не було цих святкувань. Там, якихось. Закриваєш власні гештальти. Так. Звісно, перша дитина потрапила під всі мої комплекси. Я водила його на всі секції. Вісім місяців англійська, там те, то, все. Та потім я, звісно, попустилася і зрозуміла, що для дитини до 3 років найважливіший аніматор – це мама. Чекай, 8 місяців ти віддала його на англійську мову? Ну, щось ми ходили на якийсь кіндер-м'юзик, це називалось, я не пам'ятаю. Ну, от я
Типу, я хороша мама, я повела, я хороша мама, там грудничкове плавання зробили там. Я хороша мама. Масажі всі були. Обов'язково. А Єгор робив динамічну гімнастику. Не знаю, чи ти знаєш, що це таке, так, коли так, він так. літав. Так, так. От. Колискові вивчила там, це зробила. Слава плюс! Єгор народився в Краснодарі. У нього родина досі в Росії, і ця історія відома, що він не спілкується з батьками. У всякому разі, остання інформація, що вони не спілкувалися. Як зараз? Чи є якесь певне спілкування? Ну, як такого немає. Єдине, що я... Ну, дивись, він мені повідомив, що померла його тітка, відповідно, мамина сестра, яка жила в Одесі. Я кажу, а звідки в тебе інформація? Він сказав, із Анапи, і коли я намагалась запитати, там, як ти її отримав, хто написав, чи батько, чи мама, коли я не хочу про це говорити. Ну, тобто, для нього це теж важка тема. Та, я знаю, що він стосунки не підтримує, в нього там ще є брат рідний. Брат, яким... він в Москві живе? Він так. живе по всьому світу, тому де він зараз живе, це важко сказати, він закрив свої соцмережі. Якби. А є шанс на відновлення спілкування? Ну, в першу чергу це залежить від нас, але я поки що такого шансу не бачу. Ну, від нього в першу чергу. Це якби він мені сказав, що його мама померла в Бучі, коли вийшов з Ірпіня. Тому. Хоча, якщо не помиляюся, в 18-му році батьки приїжджали. Знаєш, у нас був довгий період неспілкування після 14-го року, бо теж якби Крим же ж завжди був російським там, і так далі. Потім, коли ми зрозуміли, що ну, батьки одні, діти теж, і якось вирішили побачитись, не обговорюючи якісь такі чутливі теми. Плюс нам здавалося, що ця сторінка була перегорнута, що в них більше прийшло усвідомлення про те, що відбувається. І вони до нас приїздили, причому так це робили завжди в травні, коли у дітей закінчився новий рік, навчальний рік, вони ходили на лінійки, на всі ці такі красиві вшанування їхніх досягнень. А потім почався ковід, вони не приїхали, а потім почалася війна, і я настільки вже повірила в ці трансформації, що я там мамі його щиро писала, що Єгор там, значить, зараз в Ірпіні, що там треба молитися і все. От, а потім вже в спілкуванні зрозуміли, що якби не все так однозначно, не все вони розуміють, що відбувається. І це дуже шкода, тому що батьки самі по собі, вони як батьки були хороші і як... Ну, свекрухи теж не бувають хорошими, але вона як свекруха була хороша. Це шкода, що така частина життя відрізана фактично. З ким ти собі дозволяла спілкуватися до 24 лютого з росіян? Я ні з ким не спілкувалася з росіян, але на одну росіянку я була підписана і щиро нею захоплювалася з дитинства. Це російська фігуристка Катерина Гордєєва. Це мій такий кумір... Там з 10 років я дуже важко переживала, коли її партнер і чоловік помер. Я кілька разів спеціально їздила в Москву. Це вже був кінець 90-х на його могилу. Я була щаслива, що з нею познайомилась, коли вона приїхала в Київ на шоу Віктора Петренка, яке я вела, і в заключному номері танцювала навіть в моєму пальто, бо там їй не підійшло через її мініатюрний розмір. Ти прям фанатка була? Ну, тобто, я знала від неї все від А до Я, в мене все було обклеєно. І я з того часу це пальто досі зберігала. І буквально от його вдягнула на запис якоїсь новорічної заставки в 20-му, напевно, році. Так. І навіть написала в Інстаграм історію про це пальто, що я зберігаю його саме тому, що в ньому каталася Катя Гордєєва. Але коли настало 24 лютого, а потім прийшло 8 березня, коли вона там просто всіх жінок поздравила з праздничком. І, коротше кажучи, коли вона промовчила про війну, живучи у Штатах і так далі, я і пальто віддала нарешті, звільнила свій гардероб. І від неї відписалась, бо це єдина була росіянка, на яку я всі ці роки була підписана. Слава плюс! 4 роки тому ти сказала, мій син дивиться футбольні блоги, переважно російських і українських блогерів. У мене син також захоплюється футболом, і не тільки, і захоплюється соцмережами і тіктоком в тому числі. Я розумію, що він дивиться і російських також. На жаль, досі. Тому що, я його, до речі, спитався, чому так відбувається, він каже, тому що серед українських блогерів мені недостатньо того, що дають ті. Забороняти – це погано, тому що він все одно буде це робити, але втиху, десь там у себе в кімнаті. Як з цим боротися? Що робити для того, аби дітям... Я розумію, про що ти говориш. Треба зрозуміти, що коли ти виховуєш
вільних і впевнених в собі дітей, треба бути готовим, що вони ці навички не завжди будуть використовувати так, як подобається батькам. І вони потім тобі будуть доводити своє право там робити те, то доводить конкретно. І так далі, і дуже аргументовано. І в мене таке було в році, може, 15-16-му, коли діти з однокласниками переходили на російську мову, а Міха тримав, як то кажуть, мовно стійкість в школі, бо в школі це підтримувалось, але переходив на російську в команді. Я доводила, я щось там намагалася. Потім я зрозуміла, що кожен у свій шлях і кожен до цього прийде. І от цих там 8 років розмов було недостатньо, але було достатньо один тиждень в Єгипті. Єгор дуже хотів, щоб ми поїхали в Єгипет, бо на цей момент вже і Міха, як і він, дуже цікавилась історією. Ми думали, що Єгипет – це не тільки гарний відпочинок, а ще хороша історична подорож. До цього ми востаннє були разом в 5 за кордоном на відпочинку 10 років тому в Туреччині. Тобто ми дуже багато всього робили. Я не кажу, що ми там бідували, але от закордонні подорожі – це те, чого нам не вистачало. Тому що, знаєш, 5 людей і 10 авіаквитків, навіть якщо це там дуже дешеві, це все одно 10 авіаквитків. Ну, коротше кажучи, подорожі – це те, що нам треба буде надолужувати. А потім питання було не грошей, а потім питання було графіків, щоб всіх співпало, щоб тиждень всі можуть поїхати. І він каже, в грудні, ну, як відчував, що треба відпочити перед важливими справами, ми їдемо. І ми поїхали в Єгипет, а діти з 13-го року ніде росіян не бачили. Відповідно, через те, що ми нікуди не їздили, а де вони могли в Києві, вони їх росіян не побачать. І тут в Єгипті ми опиняємось в готелі з росіянами. Я нічого не казала їм взагалі. Боже мій. Вони взагалі забули, що російська мова колись лягала їм в рот. Тому що вони кажуть, Боже, мама, це ж зовсім інший світ, це зовсім інші люди. А що вони побачили? Тобто, чому? Що... Це ж жлобство, матюки, оце гарчання на дітей. Так, наші батьки теж не ідеальні. Я бачу, які просто мами змучені, втомлені бувають в черзі в перемишлі, коли вони вже не перший день подорожують і зриваються на дітях. У нас це теж є. Але в них це там, ну, розмовляти, не матюкатися, а просто розмовляти матом – це... Ну, це як норма. Mm-hmm. От тому Міша там захоплював завжди футбольне поле, організовував, хто хоче з ним грати, з усіма говорив українською, і ті вже, хто хотів долучитися, оскільки Міхін був м'яч, росіяни теж вже знали, хто що таке кутовий, там і так далі. Одного маленького хлопчика він так залякав, я вже не пам'ятаю, з якого він міста, він сказав, це ж Україна, ти з України. І він злякався реально, що він з України, що він чогось не знає, що він з Росії. Ну, тобто вони там були, стали ще більшими бандерівцями, ніж я їх виховувала весь цей час, тому що в Києві виховувати україномовну дитину, коли вона народилась в 2007 році, було, ну, складніше, ніж зараз. Так. Зараз, слава Богу, полегше. Це тоді треба було, ну, тобто я для себе вирішила, що я, наприклад, не плачу послуги, які надаються російською мовою, наприклад, говорячи про ці ж дні народження, аніматор. Немає у вас україномовних аніматорів. До побачення. Не можете зробити торт, бо у вас там якась вже заготовка з днем рождення. До побачення, ми в іншому місці замовляємо. Але, знаєш, на це все потрібно було сили і стійкість, щоб постійно просити вдома там розмовляти там, з друзями і так далі. Ну, то в якийсь момент я це відпустила, але вони самі до цього прийшли. Ну, я правильно розумію? Зараз, коротше, ніхто російських ютуберів вже не дивиться. Ну, тобто, правильно я розумію, що просто систематично час від часу говорити, нагадувати, але не тиснути. Ну, постійно про це треба говорити на якихось прикладах. От, наприклад, в нас був маленький сусід, який приходив до моїх дітей, ми гарно гралися, але він російськомовний. Ну, тоді був, до речі, зараз він говорить українською. І вони всі втрьох переходили на російську мову. І потім вони щось заходять, і я кажу, слухайте, ви кажете, там, коли ми переможемо, а війна ж, ну, якби вони теж розуміють, що війна 14-го року триває. Я кажу, у вас оцей маленький хлопчик, 3 дорослих дітей, от так, переміг, а ви питаєте, коли ми переможемо Путіна. От так ми ніколи не кажу, не переможемо. І я прям так на них там цей, вони плакали. Офігеть. Да, тобто я аж увійшла в такий раж і сама перейшла з ними на російську мову. І вони, і от на це вони почали плакати. Тому що, знаєш, не тому, що вони були категорично проти російської мови, тому що для них це звучало, знаєш, як оця казка «Вовк і семеро козенят», що це не наша мама. Так, ми знаємо, що є російська мова, не говорить, але не наша мама. Типу, що в тебе якийсь диявол зайшов. Твої діти матюкаються?
Ну, при мені ні, тому що Єгор ніколи не матюкається. А якщо ти дізнаєшся, що вони матюкаються, що з ними буде? Нічого, я вже дізнавалася, що вони там матюкалися в якомусь шкільному чаті чи десь. Ну що, ну говорю з ними, що це там невиховано, що це нас, до речі, знову таки тисну на те, що це нас зближує з росіянами і так далі. От, використовують такі. Хоча в Америці, де ти була, мат не вважається таким. Ну, якось, ну да, якось цей слова на F не так нам ріжуть слух, може. Да. Слава плюс! Ми нещодавно спілкувалися з Настею Приходько щодо цих хороших русських. Тому що мені, наприклад, в соцмережах закидали, коли написав Галкін великий пост про Чернігів. Написав розмитий пост, на мою думку, так, про якусь дівчинку, про якогось дядіньку, який натиснув на кнопочку. І багато хто з наших також відомих людей так, лайкали, писали дякуємо, що ви підтримуєте. По факту, зі скількома я іноагентами не спілкувався, я зрозумів для себе таку штуку, що іноагент – це не означає, що це підтримка України. Так от, Настя Приходько вважає, що немає хороших русських, немає адекватних росіян, особливо серед популярних росіян, їх все одно ця система ламає. Рома Звєр і багато-багато інших. Як ти вважаєш? Я, чесно кажучи, не витрачаю час, щоб про них думати, але я дивлюся на них як на небезпеку для нас, бо мені здається, в майбутньому, це було вже і після 2014 року, і це було завжди і після перемоги, це може статися. Наша безпека полягає в тому, щоб максимально себе огородити від росіян, щоб не піддатися знов на легенди про те, що росіяни можуть бути як державники хорошими, що росіяни можуть прийняти і полюбити, і поважати незалежну Україну. І саме ці хороші русські – це такі, ну, не обов'язково агенти, але, на жаль, ми можемо самі на них повестися, щоб знов приспати свою, як кажуть, бдітельність. І знов дозволити бути втягнутими в цей русський мір і знов дозволити їм просто організувати ще одне повномасштабне вторгнення, але вони навіть після нашої перемоги, на жаль, будуть до нього готуватися знову. Тому я вважаю, що наша безпека полягає в тому, щоб з ними не спілкуватися. Це питання не любові, не емпатії, це питання нашої безпеки. І головне, щоб тобто я не погоджуюсь з людьми, які говорять, що росіяни на них напали, тому що ми з ними мало спілкувалися. Ні, вони якраз напали, тому що ми з ними взагалі спілкувалися. Слава плюс! У Єгора є донька від попереднього шлюбу. Так. Ти пам'ятаєш, коли ви з Єгором познайомилися і вже хотіли жити разом і хотіли будувати родину, як ти познайомилася з його донькою? Ми познайомились, власне, тоді, коли ми з Єгором познайомились, бо наше знайомство було таке, що я була зі своїм чоловіком, а він був зі своєю дружиною, з дитиною. І, до речі, мені його дитина, напевно, раніше сподобалась, ніж він сам. Там, його прекрасна дитина. Як знайти комунікацію дитини чужої жінки? По-перше, треба цього хотіти, бо я, знаєш, я чула різні поради. Обмежити його спілкування з дитиною. Ну, це повний бред. Якщо чоловік розлучився з жінкою, треба, значить, не бачитись з дитиною. Та він, а ти, може, дітей не народиш? А от він повернеться туди, де є дитина. Ну і оце мене, знаєш, заводили, але ну, в мене настільки завжди були хороші стосунки з дитиною, плюс в Єгора була хороша дружина, яка не, знаєш, жінка ж теж може докладатися до того, щоб стосунки не склалися, ніколи не налаштовувала. Колишні дружини не бувають взагалі хорошими, але в мене той випадок, коли вони бувають хорошими. Ти пам'ятаєш той випадок, коли ви вперше, як звати доньку? Аліса. От як ви вперше з Алісою познайомилися, не так, що просто... Вона сиділа в машині, в автомобільному кріслі, і ми сіли в цю машину, бо наш чоловіком тоді не було машини, і вони нас просто підвозили на спільну вечірку до Андрія Шевченка. А коли вона вже зрозуміла, що це от нова там дружина? Ти знаєш, або, вона, там, дівчина, вона прям дуже швидко зрозуміла, коли навіть... З нею про це не говорили, бо коли ми з Єгором почали винаймати квартиру, і вона прийшла в гості, мене там не було. Перше, що вона побачила, вона сказала, чиї тапки. Так? Так. Ревнувала? Ну, я думаю, були якісь моменти, але, можливо, треба було її більше ревнувати, бо колись Аліса казала, що її психолог сказав, що вона занадто добре ставиться до батька. Що їй, напевно, треба було б більше мати проти нього агресії, щоб вона не накопичувалась на майбутнє. А в них завжди були дуже хороші стосунки, і Ігор дуже багато вкладався в те, щоб ці стосунки зберегти. Я скажу тобі чесно, що для нього це
було надзвичайно важке рішення, і його план як правильного чоловіка був зовсім інший. Він не збирався розлучатися, а він хотів, щоб я якомога швидше народила дитину в своїй родині від свого чоловіка. Угу. І дочекатися, поки нашим дітям виповниться 18 років. Ого. А потім розлучитися і одружитися. Я пам'ятаю, він колись... Це настільки повага до своєї дружини і до тебе? І то я пам'ятаю, що він мені подзвонив, він тоді ще працював на п'ятому каналі, каже, я тут сижу, монтую там сюжет і дивлюся трансляцію. Знаєш, це була за трансляція? Це було весілля Каміли і Чарльза. Так. І хоча це, знаєш, не та пара, яка викликала тоді, після загибелі Діани, в людей такі якісь теплі відчуття їхнього весілля, а у Єгора вона викликала саме такі відчуття. Він каже, знаєш, я вірю, що ми теж дочекаємося, от що наше кохання переживе все, і ми воз'єднаємося, поки ми маємо бути відповідальними і так далі. Ну, в теорії це не працює. Так. В теорії це не працює. Слава Плюс! За ці 15 років, ви навіть більше, ніж 15 років разом, так? Мені здається, вже під 20. За цей час кохання видозмінилося? Мені здається, що воно стало набагато сильнішим. Тому що я дуже переживала, бо я вважала, що це настільки важливе рішення, і що, ну, а не дай Боже, щось в моєму житті почне змінюватись, чи я якось почну щось інше відчувати, чи не дай Боже, мені хтось подобається. Бо я раніше, я тобі вже казала, я була така, мені все всі подобалося і все. Я дуже переживала, що я не такі сильні рішення приймаю в своєму житті, не дай Боже, щось станеться. Але це, напевно, дуже сильне кохання, коли тебе цікавить один чоловік, коли тебе, ну, взагалі не цікавлять інші чоловіки, ну, тому що не цікавлять. Для тебе зараз кохання – це що? Які складові цього слова, цього почуття? Воно справді змінювалось, тому що раніше це було тактильне кохання, потім головний для мене прояв кохання – це була допомога з дітьми. Це для мене було найважливіше. Але зараз, напевно, розуміння, що у нас попереду такий величезний пласт життя, коли нам треба буде наново будувати родину. Тому що, ну, ми відчуваємо, як діти дорослішають, як війна ще пришвидшила їхнє дорослішання. І я це відчула зараз на собі, коли я залишилась сама, ну, з кішкою фактично, бо син настільки вже самостійний, що я його не так часто бачу. І я розумію, що так ми залишимося чоловіком вдвох. А оця звичка, що поруч діти, що навколо них обертається твоє життя, означає, що тобі треба з чоловіком знов наново створити новий світ, в якому буде цікаво, в якому буде, ну, не менш цікаво, ніж 20 років тому. І це таке, ну, величезне і класне завдання. Просто дай Боже, щоб доля нам дозволила його реалізувати, щоб після перемоги всі повернулися живими і здоровими. От і все. Криза 7 років, 3 років у вас була? Та щось було, криза 7 років. Да, скільки разів думали, один, що вже все? Ні, ну, ні, Єгор сказав завжди. Я собі рибу бачила. Ні, ми ніколи не казали, що це все. Такого не було жодного разу. Те, що була криза, те, що було важко. Я пам'ятаю, як колись мені американські друзі запитали, коли дізналися, що вони, що ми народили 3 дітей за 3.5 роки, і вони запитали, and you didn't kill each other? Тобто ви нікого один одного не вбили? Mm. Та, це було іноді важко, і ми могли там сперечатися. Тому що, розумієш, коли ти виховуєш дітей, для тебе це настільки важливо, що якщо у вас є якісь непорозуміння, вони одразу спливають. Тому я взагалі не розумію цю стратегію, що якщо у вас там ухололи стосунки, чи ви вдвох і не зрозуміло, що робити далі, народіть дитину. Взагалі цього не розумію, тому що коли ти народжуєш дитину, з'являється вся ця нетерпимість, те, що тобі в чоловікові може не подобалось, але ти готовий був з цим миритися, ти не будеш з цим миритися, коли це передається твоїй дитині, коли це вже впливає на твою дитину. Тому, можливо, просто якісь там, ну, втома була і так далі, і ми сперечалися, але щоб колись ми подумали, що ми більше не будемо разом. Ні, такого ніколи не було. Навпаки, ми після того, як сварилися чи сперечалися, у нас взагалі був такий вибух всього, що тільки можна бути. Ми такі дуже мексиканська родина, зараз ми трошечки заспокоїлися, але раніше посваритися, покохатися – це просто… Слава Плюс! Як бути дружиною військового?
Ой, Боже, я вже не хочеться про це говорити, бо я намагаюся про це не думати постійно. Я себе забиваю справами якимось, роботою, тільки щоб не сидіти і не думати, що я дружина військова. А немає звички до цієї, знаєш, небезпеки? Якщо порівняти, як я переживала перший місяць Ірпінь, то зараз, то, звісно, оця звичка, про яку ти говориш, вона з'явилася, бо не можна бути на такому адреналіні зранку до вечора. Яку можна дати пораду дружинам військових, особливо тих, які ближче до нуля? Ой, Боже, я не знаю, яка з мене порадниця саме в цьому, бо я скажу тобі, чому я не найкраща порадниця, бо я не розуміла, чому я так поводжуся, як я поводилася, поки мені не пояснив це випадково психолог, який приходив до нас на ефір. Коли Єгор приїздив, ну, звісно, все було чудово. А коли він їхав, і на відміну від того, як в Києві, ми завжди навіть в Києві завжди обмінювалися там смс-ками, там, якимись ніжними словами, а коли він їхав туди, я така, все. До побачення, ти поїхав. Хоча ж навпаки, треба ж там людині писати. Як підтримувати, так. Підтримувати. А я така, займаюся тут своїми справами, все роблю, про це не думаю. І, захисна реакція твоя. І мені психолог каже, так це знаєш, як називається? Це називається передчасне горювання. Коли ти кожен раз, коли він їде, вважаєш, що все. А мені треба бути сильною і розуміти, що я сама, я самостійна, і я все тут роблю, нібито я сама. Звісно, чоловіку це дуже, м'яко кажучи, не допомагає, бо Єгор з тих людей, які думає тільки, ну, тобто в нього філософія чіплятися за життя, думати тільки про життя, не обговорювати смерть, не притягувати смерть і ніколи взагалі не обговорювати поганих варіантів. Бо я пам'ятаю, коли ходила на похорон Роми Ратушного, я була вражена тим, як він все розписав. Він не тільки там заповів те, що публічно відомо, кому які кошти передати, які проекти підтримувати, а він навіть, ну, як вже я зрозуміла з виступу людини, яка керувала похороном, він сказав, а зараз там виступить такий-то, такий-то, бо Рома хотів, щоб він виступив на його похороні. Ну, тобто він такі навіть речі розписав. І я коли з Єгором це обговорювала, який Рому знав і писав з ним інтерв'ю, він каже, ну, я вважаю, що треба чіплятися тільки за життя і просто взагалі не підпускати якихось думок. Тобто я ніколи з ним не обговорювала, а що, якщо. Тобто навіть полон не обговорювала? От ми, коли говорили з Даніелем Салемом, я його питався, ти готовий здатися в полон? І так само там і Тополі я питався про це. І у них різні думки з цього приводу. Yeah. Салем сказав, я не готовий здаватися в полон, тому що я не переношу болю. І мені легше зразу. Ви таке з Єгором не обговорювали? Ну, я кажу, такі речі ми не обговорюємо. Я не знаю нічого. Тобто я в своїй голові вже прокрутила все, що тільки можна. Всі сценарії від поганого до найгіршого, до найгіршого, але ми ніколи це з ним не обговорювали. Єдине, в якому ракурсі це ми обговорюємо, я вже двічі, і я, Боже, вдячна Богу, що я це чула від Єгора, а не просто, вже двічі траплялися такі дуже переконливі в соцмережах повідомлення про його загибель. Ну, якщо перший раз, я думаю, я би не повірила, бо там було написано, що він загинув на Бахмутському напрямку, а він воював на Запорізькому напрямку, тобто я вже це поставила під сумнів. Але друге, яке я теж, слава Богу, отримала від Єгора, там ми воювали там поруч. От. Ну, тобто, дуже так переконливо, для чого це люди роблять. Ну, я не тобто, можу... чекай, тобі відправляли з його телефону? Ні. Це просто десь була інфа? Ні, просто була інформація, яку скидали Єгору перевіряти, чи з ним все добре. І так ставалося, що я це вже дізнавалась від нього. От. Хоча я бачила потім в повідомленнях, що мені вже там співчуття описали і так далі. Цинізм з'явився у нього? Оце військовий цинізм. Я не знаю, цинізм це чи ні, але на всі смерті він говорить, це війна, і що ми будемо оплакувати всіх і всі жертви після перемоги. Ми не можемо собі дозволити зараз. Він так само, як і інші військові, росіян називає підерами?
Ну, я ж кажу, Єгор настільки інтелігентний зі мною, що зі мною він ні. Він каже ні, він, до речі, каже росіян. Мені взагалі не подобається, знаєш, це підміна понять називати цей, бо потім після перемоги з'ясується, що ми воювали з якимись там орками, з якимись підрами, з якимось цей. А я хочу, щоб я завжди, навіть коли хтось пише текст, і він мені потрапляє в студію, там рашист, мене завжди є росіяни. Все. Для мене іншого поняття не існує. Росіяни. Військові, перебуваючи на війні, вони змінюються. Давай так скажімо, люди змінюються, які перебувають на війні. Що в Єгорі змінилося за цей час, поки він там? З такого побутового реакція на велику кількість машин погана і на велике скупчення людей. Тобто ми якось пішли в кінотеатр, коли він був. Йому було дуже некомфортно. І як я потім зрозуміла, що скупчення машини, скупчення людей – це небезпека. Бо на фронті треба бути розсередженим, щоб по тобі не вдарили. І коли ти в великому скупченні – це небезпека, що тебе вб'ють. Слава Плюс! Скільки разів сварилися через політику? Сперечалися, окей. От тебе. Єгор мені теж каже, я часто слухаю твої інтерв'ю, не плутай, будь ласка, сваритися і сперечатися. Сперечалися, ну це такий був відомий випадок, коли, ну як, я журналіст, мені цікаво з Єгором говорити, тим більше, коли він потрапив в парламент. І тут, значить, я вирішила, ну, тобто він в парламенті весь заведений цим, і тут він приходить додому, я йому розповідаю, що Самопоміч неправильно проголосувала, не підтримала поправку, яка дозволяє не дискримінувати людину під час прийому на роботу, залежно від її сексуальної орієнтації, це все неправильно. А він каже, якщо в тебе є питання до мене, так як до політика, запишися на прийом, і ми можемо з тобою поговорити. Коли я приходжу додому, я хочу з жінкою спілкуватися, а не з виборцем. Та, ну, таке. Це було один раз? Це один раз було, і після того якби ми не сильно політику обговорювали, але зараз, Боже, яка я щаслива, що він не є зараз чинним політиком, і сподіваюся, що він в політику не повернеться. Бо я вважаю, що Єгор занадто чесний для української політики, це ніхто не цінує. Якби тобі запропонували піти в політику? Ні, я просто ж бачила, що таке українська політика. Я не така сильна людина, ну, як Єгор. Бачила, що відбувалося, ці погрози, що наших дітей там обільють кислотою. Там, ну, тобто різне було, і я політику не хочу. Слава Плюс! Твоя цитата. «Своїм віком я горжусь». А чому у нас жінки так бояться віку 30+? О, 30, Боже. Хоча за кордоном до віку 30+, 30+, це взагалі 30 років, це в них малолітки, 40+, це вже така дівчина, 50 – це жінка в самому розквіті. Чому у нас інше ставлення до віку? Я думаю, у нас просто суспільство дуже вимогливе з одного боку, а з іншого боку, я коли про це думаю, наприклад, в контексті телебачення, я думаю, через те, що ми молода країна. Uh-huh. І ми почали, от якщо навіть на прикладі ведучих на телебаченні, чому раніше геть були всі молоді, а зараз з'являються люди набагато доросліше, 30+, 40+, тому що новій країні були потрібні нові ведучі, і разом з країною вони виросли. Колись... А це не совкове сприйняття? Знаєш, коли 18 років ти вже маєш заміж вийти, до 23 років ти маєш народити мінімум, там, я не знаю, двох дітей, і в 30 років ти вже, в принципі, ну, вже бабушка, знаєш. Ну, мені так здається, що і ставлення до життя, і якість життя покращується. І мені дуже хочеться, щоб жінок сприймали і в 40+, і в 50+. Я вже чекаю, як воно там 50+, бо мені здається, це якась така взагалі нереальна цифра, але рано чи пізно вона станеться. Я якось дуже сильно готувалась до 40-річчя, я пам'ятаю, от там прям 39 років, я думала, що в 40 років, знаєш, це як гарбуз, цей карета перетворюється на гарбуз і все. Навпаки, Боже, я так почала кайфувати після 40, бо ти розумієш, що тобі вже от не треба бігти. Ну, тобто бігати, то я бігаю, а я маю на увазі, тобі вже не треба намагатися, що встигнути, комусь щось довести, когось ще народити, з кимось не поспати через дітей, знайти собі нову роботу. Хоча, звісно, зараз настільки світ змінюється, що нам всім доведеться ще міняти роботу і не одну, через те, що професії змінюються. Але разом з тим, після 40 ти можеш вже потроху видихати. Ну, зараз тобі не страшно оцей вік 50? Ні. Він тебе не страшить?
Мене особисто ні, не страшить, хоча я не намагаюся, знов-таки, видавати себе за молодшу людину, або здаватися, або змінювати щось в своїй зовнішності. Чи там, які зморшки є, такі є. Я не говорю, що там, може, в 50 я не захочу собі якийсь укол зробити. Можливо, я захочу. Ти не робила до цього жодного разу? Ні, жодного разу. Ти знаєш, перше, що я зробила, змінити собі на обличчя. Зараз, ну, може, це не видно, я зробила собі, бо мені захотілося відновити, щоб це було як... Колись я собі зробила татуаж брів. Зараз воно там сходить, потім щось буде так. Це перша зміна в моєму обличчі там, в 47 років сталася. Нічого собі поки не збільшувала, не зменшувала, там, не підтягувала. Зараз спитаються деякі дівчата, це генетика? Не знаю. Я думаю, що це генетика, можливо, більш-менш здоровий спосіб життя. Але знов-таки, я не вважаю, що я виглядаю там не на свій вік. Я виглядаю нормально на свій вік, і мене це влаштовує. Мені не хочеться виглядати в 47 на 37. Мені нормально. Марічка, я тобі скажу так. Чоловіки не обговорюють жінками вік. Але я вчора, коли готувався до нашого інтерв'ю, для мене було відкриття. Серйозно? А ти мене сприймав як скільки? Як скільки? Як 37? 37. Під 40. 36-38. Ну, ось так. Ти себе на який вік почуваєш? Я думаю, до речі, на 35 десь. Угу. 35-38. Хоча, знов таки, а що означають ці цифри? Я думаю, що, можливо, за 10 років саме от вік 40 буде вважатися там найбільш активним, найбільш, я не знаю, я свій перший марафон, до речі, пробігла в 41 рік. Ти всі свої цілі досягла от зараз до сьогоднішнього дня? Боже, я постійно себе запитую, а яка моя ціль? Я так розумію, що мені зараз, можливо, тому і важко, я так трошечки підвисаю, бо я не бачу ніяких цілей, окрім того, щоб ми перемогли. Угу. Я думаю, що це багато зараз хто підвисає, бо нічого не планує, бо ну, взагалі не розумію, як складається життя. Ти не плануєш? Нічого не планую, планую тільки маленькими кроками. І я пам'ятаю, коли мені запропонували пробігти Бостонський марафон минулого грудня, і в квітні я його пробігла, я, з одного боку, дуже сильно напружилася, щоб це зробити і підготуватися, але, з іншого боку, я думаю, боже, як це було добре, що в мене була ціль на 3 місяці вперед, і я до неї йшла. Бо дуже важко не мати ціль хоча б там на місяць вперед. А, до речі, а коли досягла цієї цілі, то що, було спустошення? Ні, я кайфувала, може, тиждень. Може, 2 навіть не бігала, ні. У мене було наповнення, а потім знову приходить спустошення, так, і треба якусь нову ціль вигадувати. Ну, ти займаєшся активно спортом. Хотілося б активніше, але... Хотілося б ще активніше? Так. Ну, зараз не все встигаю, так. Добре, ну ти щоранку бігаєш? Ну, не щоранку, я 4 рази на тиждень точно бігаю. Це каже неактивно. Добре. Це переборювання лінії? Це в першу чергу переборювання лінії, і це... бажання краще почуватися. Бо я зла, коли я не побігаю. Бо в мене ще є хронічний стан, який називається гіпотиреоз, це уповільнена функція щитовидки, яка ще веде до того, що ти постійно в депресії. А коли я побігаю, в мене хороший настрій, мені все добре. Мої діти навіть знають, коли знаєш, мама зла, каже, мамочка, ти не хочеш піти побігати? Ну, тобто гормони по факту працюють таким чином? Да, по факту. Я б не скажу, що мені зараз біг допомагає, наприклад, худнути. Я взагалі не худну. Я думаю, що це пов'язано зі стресом, які не дає худнути. Єдиний от період за останні 2 роки, коли в мене хоч щось сунулось на вагах, це було, коли ми поїхали в відпустку. Угу. Я думаю, тому що я трошечки розслабилася. Можна спитати, скільки ти важиш? Да, я зараз важу 55. Але у мене зріс 1,60 м. Ну, тобто, мені можна важити. У тебе ідеальний, по суті, зріс, як вага до зросту. От мені -3 було б гарним. Так. От заговорила справжня дівчинка, будь ласка. Ні, всі дівчата, знаєш, оці є 2-3 кілограми, які тобі заважають втягнути корону. Ти сказала про те, що в тебе хронічне захворювання щитовидки, так. І про це багато говорила. Що ти робиш, крім спорту, для підтримання свого здоров'я? Ну, кожен ранок я п'ю ліки. Тобто в мене є гормональна замісна терапія. Спорт мені допомагає. І, ну, з іншого боку, знаєш, я вже вдячна цьому хронічному діагнозу, тому що він змушує тебе вести здоровий спосіб життя, гарно харчуватися, не можна їсти багато солодкого, треба обмежити продукти, які містять глютен, трошки себе гальмувати в каві, а яка я дуже багато люблю пити, тому що я 10 років все-таки пропрацювала в ранкових новинах, тому куди там без кави. Ну добре, а торт ти можеш з'їсти? Ну іноді можу, але так, щоб я любила. Нема бажання? Знаєш, от інколи прямо аж рве. Торт? Ні, чорний шоколад, так.
Його можна? Можна, але можна і менше. Я іноді можу півплитки зразу з'їсти. Можливо, я це питання потім виріжу, угу. Але... не треба, слухай. Ну, дивися, бо мене можуть захейтити за це питання, але мене хейтять нормально, Марічка. Питання ось яке. Кажуть про те, що спорт старить людей. Як ти до цього ставишся? Якщо ми побачимо і подивимося на професійних спортсменів, в 30 років вони виглядають як там 45-річні. Ну, можливо, виснаження так, але я сприймаю навпаки спорт, коли ти більше рухаєшся, твої клітини більше кисню отримують, краще відновлюються. Я себе навіть візуально почуваюся молодше, коли я дивлюся в дзеркало, коли я активно займаюся спортом. Може, це з голови, знаєш, все йде, як ти себе сприймаєш, ніж коли я не займаюся спортом. Інше питання. Ти фаталістка? Думаю, що так. Питання знято. Ти народилась 26 лютого. Так. І Єгор теж. Так. Ви в один день народились. Ви риби. Так. Але я про дівчину рибу. Це щирі та чуттєві натури. Так. Це все про тебе? Абсолютно. Тому мені дуже не подобається, що там якась нова класифікація з'явилася. Я вже в риби не потрапляю, я класична риба, я риба. Але риба істеричка. А ти, от ти кажеш, ти фаталістка, а емпатична? Так. Я постійно плачу, коли не треба. Угу. Забагато співчуваю. Хотілося б спокійніше бути. Але з іншого боку, знаєш, мене дуже часто запитують, а як от новини ви постійно там через себе пропускаєте, не пропускаєте? Та, потрібно вмикати якийсь захисний механізм, бо ти не можеш постійно в цьому бути. Але з іншого боку, це і робить тебе або хорошою ведучою, або поганою. Коли ти співчуваєш і можеш це донести, передати іншим, або не можеш. Але ж лікарі, вони по факту цинічні, але виконують свою роботу. Мені здається, що вони теж різні. Я дивилася, пам'ятаю фільм документальний, який зараз в кіно «20 днів в Маріуполі». Угу. Там теж лікарі в першу чергу люди, а вже в другу чергу професійно роблять свою роботу. Ти сказала в одному з інтерв'ю, я не схильна на щось жалітися. Коли ти востаннє плакала, коли тобі було шкода саме себе? Коли дівчат відправляла в Прагу. Мені було аж... В першу чергу, це рішення і бажання Єгора, як людина, яка не поруч, яка не може гарантувати безпеку, яка не може проконтролювати, що ми пішли в бомбосховище. На відстані тобі здається все страшніше, що ти не можеш захистити своїх дівчат, бо в сині він більш впевнений, бо він чітко ходить на тривоги в бомбосховище. Угу. І це в першу чергу його бажання. А мені дуже не вистачає їх поруч, їм не вистачає мене поруч. Тобто ми розуміємо, що це таке випробування, треба бути щасливим, що ти маєш якусь безпеку і ходиш в хорошу школу, але з іншого боку, ну, я собі ставлю запитання все одно, чи ми не втрачаємо більше, ніж набуваємо. Але ти справляєш враження сильної жінки. І ти... Враження справляю, так. Так. Як часто ти плачеш? Саме по особистих причинах? Не часто останнім часом. Я останнім часом більше через зовнішню причину плачу, але мене завжди чоловік, він завжди про це казав, ми дуже часто це згадували, коли війна почалася. Він завжди мене закликав не нити і не жалітися, бо насправді, каже, Павелка, в тебе в житті все добре. В тебе прекрасний чоловік, в тебе хороша робота, в тебе прекрасні діти. Не ни і не жалійся, бо Бог зробить так, щоб ти дізналась, що таке горе, і через що треба переживати, і через що треба жалітися. І ми дуже часто це згадуємо, наскільки він завжди нас закликав цінувати життя щодня, коли почалася війна, і ми би більше не були разом всією родиною. Ну він закликав, а ти вважаєш, що у тебе класне життя? Так. У тебе все добре. Зараз я набагато більше ціную прям кожен день, що там ми живі зараз, всі здорові, там, попри оці всі виклики, через що кожна родина переживає. Так, я прямо зараз дуже сильно ціную своє життя, що воно тут, що воно в Україні, що на нашу долю оці всі випробування випали. В чомусь навіть нам заздрить син, якому зараз 16 років. Я не знаю, як він зараз, що він зараз сказав, але коли тільки я пам'ятаю. Була ейфорія після відбиття росіян від Києва і звільнення Ірпеня, і здавалося, що ось-ось, і прям
вони втечуть, і війна закінчиться. Я пам'ятаю, як Міха казав батько, що, Боже, які ви щасливі, скільки на ваше покоління випало, і ви все зробите без нас. Я кажу, а що залишиться нам? Помаранчевий Майдан, Революція Гідності, ну, найважливіша війна в 300-річній нашій історії, і ви її виграєте без нас, а ми от, нам буде вже 18 років, а що ми будемо робити? Ну, Ігор каже, ну, ви будете відновлювати все, і так далі, і так далі. А зараз я розумію, що йому буде за півтора року 18, і він вже зовсім інакше на все це дивиться. Готовий ти воювати? Оце мій поки що найбільший виклик, що він, да, дуже готовий, більше, ніж мені хотілося. Про що ти говориш зі своїм психологом? Я поки не маю психолога, з яким би я говорю, але, напевно, я б хотіла б в майбутньому поговорити. У мене навіть діти закликаються сходити до психолога. Мамочка, що ти там менше переживала, сходити до психолога. Звичай, бояться йти до психолога. Я не боюся, бо я ж дуже з багатьма психологами в студії говорю. Іноді, знаєш, ну, я дуже ставлю багато запитань, які мене цікавлять особисто, і я в такий спосіб прямо в студії отримую відповіді на свої запитання, і мені здається, що я сходила до психолога, бо психолог прийшов до мене. Хоча я розумію, це неправильно, треба з якимись своїми речами пропрацьовувати. Ну, Ігор мені сказав, що коли закінчиться війна, він повернеться, він сам хоче піти до психолога. Щоб... Ну, військовому обов'язково потрібно йти. І він це усвідомлює. Мені, от, коли пропонували психолога, в мене знайома працювала з хорошим психологом, який, ну, прям пропрацював, знає багато-багато чого. Я розумію, мені також є на чим працювати і що пропрацьовувати. Але мені страшно. Знаєш, мені страшно йти, і не тому, що я буду розповідати це чужій людині. Ні, мені страшно перед собою. Мені страшно відчути цей стан, який відчуваєш при роботі зі справжнім психологом, який з тебе по факту витягує особливо багато бруду, які ти за собою тягнеш протягом там своїх років. Я взагалі пам'ятаю, що коли я ходила до психолога, таке було в моєму житті і не раз. Це була така робота, що я перша, куди я йшла, вийшовши від психолога, це я хотіла страшенно їсти. Угу. Я людина, яка, в принципі, вміє стримувати свій апетит, а після психолога мені хотілося поїсти, бо мені здалося, що я прям стільки віддала емоцій, енергії, стільки з мене виходило. Можливо, ти правий. Можливо, я зараз не готова теж якби все з себе вивернути назовні, тому що потім з цим треба жити. А коли ти його не чіпаєш, ніби його і немає. А що ти собі сказала би тій, яка була 5 років тому? Я б собі сказала ще більше радіти життю, цінувати кожен день і прийняти себе такою, якою ти є, намагатися себе постійно там виправити, казати, що ти там... Розумієш, в мене ніколи не було комплексів, що я стара, тому я нічого такого не робила. Але в мене були завжди комплекси, що я товста. Боже, я дивлюся іноді на свої фотографії в 30 років, коли я теж була товста, і думаю, Боже, що тобі там не подобалось, якби там все нормально. От. І якби я у себе менше це колупала, тому що, знаєш, такий був період, ну, наприклад, 5 років тому, коли мій настрій на весь день, знаєш, від чого залежав? Ну. Як я вранці зважилась. Я вже іноді навіть ховала свої ваги, щоб це не бачити, але потім це ставало. Тобто в мене була, це напевно, я навіть читала, вже не пам'ятаю, є якийсь термін, коли твоя є залежність. Тобто я могла на себе тиждень не подивитися в дзеркало, ну, мовно кажучи, живу на дачі, там відпочинок. Мене не дуже цікаво, як виглядала, але мене не минало дня, таку там дня. Тричі на день, щоб я не зважилась. У мене була страшенна залежність від цієї цифри на вагах. А як ти потім цього позбулася? Я не скажу, що цього позбулася, просто ж. Ну, я розумію, розумієш, коли виникають проблеми більше, ніж твоя вага, ти вже на це просто менше звертаєш увагу. Ну, ти собі зараз подобаєшся в дзеркалі? Ну, я б хотіла би схуднути, але я кажу, я на це менше звертаю просто увагу. Угу. Що ти скажеш собі, тій, яка буде через 2 роки? Як ви це все витримали? І як добре, що ви, ну, що зробили саме той вибір, який ви зробили. Тому що, ну, воно ж по-різному могло у всіх скластися. І ми ще не знаємо, Боже, що буде за 2 роки. Я не знаю, що буде наступного літа. Я навіть не знаю, що буде завтра. Тому якось сказати собі щось, що буде за 2 роки. Ти віриш у те, що перемога відбудеться весною? Наступного року? Ні. Але в моєму перечутті перемога якось відбудеться дуже несподівано і, ну, непрогнозовано. Тобто, так, ми будемо всі очікувати, як ми всі очікували вторгнення, але вторгнення сталося раптом зненацька, так, якщо так говорити. Так само мені здається, що і перемога, ми всі будемо до неї йти, і вона буде здаватися ще от кілька років, а в один день воно станеться.
І не обов'язково це буде день смерті Путіна. От щось таке станеться несподівано, коли ми зрозуміємо, що це все. Слава плюс!